вітаємо вас в прес-центрі телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Наразі говоримо про старт опалювального сезону у Дніпрі. Гість нашої студії сьогодні Сухіна Анастасія. Вітаємо вас. Це помічник директора комунального підприємства «Теплоенерго». Анастасія, головне питання – коли увімкнуть опалення у Дніпрі? Це найпопулярніше питання, мабуть, на цьому тижні. Опалення вчора ми почали подавати на соціальну сферу. Так, із року в рік робиться, що першими отримують опалення споживачі соціальної сфери. Це лікарні, дитячі садочки та школи. Тобто, проєкт рішення, який був опублікований на сайті Дніпровської міської ради стосовно початку опалювального періоду, це стосується лише соціальної сфери. В конкретному випадку, в даному випадку, це садочки та лікарні. Садочки та лікарні вже сьогодні повинні... Вчора ми розпочали. Тобто сьогодні вже точно в них, скоріш за все, тепло. Да, є ще такий момент, що всі, скажімо так, наладка системи опалення, внутрішня, будинкова, в конкретному случаю там, в лікарні, займає певний час, тобто 7-14 днів. А коли іншим буде постачання опалення? Стосовно категорії населення, то теплоносій буде подаватися, коли середньодобова температура на протязі 3 днів буде сягати плюс 8 градусів. Поки що, за прогнозом, кінець тижня в день плюс 20. Поки ось так. А взагалі, чи готові ми до опалення? Загалом, да, безумовно, повністю місто вже готове до початку опалювального періоду. Комунальне підприємство «Теплоенерго» готове до роботи в холодний період. Можна сказати, що 100% готові. Було пророблено дуже багато роботи в міжопалювальний період. Ми в цьому році почали підготовку після закінчення минулого опалювального періоду. Тобто у квітні одразу почали випробовувати нашу систему, проводити гідравліку, складати план капітальних ремонтів та одразу ж приступили. Ви говорили ось про проєкт рішення, так? Да. Який вчора з'явився на сайті міської ради. Поясніть його, будь ласка, і чому так деякі ЗМІ писали, що там не буде опалення? Не буде опалення, воно буде. Його, мабуть, невірно трактували, і так часто робиться деякі ЗМІ нашого міста, так часто роблять, але там чітко вказується, що 19 жовтня або у разі зниження, тобто 19 жовтня ми почали, та по закону ми подаємо в першу чергу у лікарні. Ще треба ураховувати кількість зараз хворих на ковід, і лікарні в першу чергу потребують подачі теплоносія. Садочки також працюють, там школи пішли трохи раніше на канікули, враховуючи під обстановку у місті, прошу вибачення. Якось так. З якими складнощами ми стикнулися, так, коли готувалися до опалювального сезону? До складнощів можна віднести, мабуть, початок літа, коли були рясні опади, було важко працювати, і трохи ми там по термінам відтерміновували початок наших робіт. Але в цілому ми планували до 1 жовтня закінчити усі роботи, усі капітальні роботи, капітальні ремонти теплових трас, ізоляцію, відновлення, капітальні ремонти котлів, встановлення насосів. Все до 1 жовтня і було закінчено, як ми і планували. Ще, я пам'ятаю, у нас останній капітальний ремонт теплової траси був на Шевченка. Також ми трошки розпочали його пізніше, ніж планували. Ми хотіли зробити до Дня міста, до святкування, але не вдалося, там працювали ще комунальники, водоканал. І для того, щоб не розривати центральну частину міста перед святкуванням, а також надати можливість допрацювати суміжній комунальній службі водоканалу, ми трохи розпочали пізніше. Але, ще раз наголошую, в ті сроки, які ми хотіли, ми вклалися. Як взагалі багато в місті проблем з ремонтом та оновленням тепломереж? Як багато проблем? Так, ви кажете про ремонти, і зрозуміло, що відразу за літо всі тепломережі змінити неможливо, так? Дивіться, яка ситуація взагалі от з ними? Дивіться, на балансі підприємства знаходиться сотні кілометрів трас. Ми, безумовно, проводимо моніторинг
нашого теплового господарства. Проводимо гідравлічні випробування. Одразу після закінчення опалювального періоду ми їх розпочали проводити. Там, де траси їх не витримували, ми бачили, що є слабкі місця. Одразу ж приступали до робіт, ну, складали план і приступали до робіт. Сказати, скільки залишилося проблемних місць. Ну, все, що ми могли зробити, ми зробили. Тобто, ремонтували і ті об'єкти, які були, скажімо так, там, де були аварійні ситуації в минулому опалювальному сезоні, і відремонтували всі ті слабкі міста, які після гідравлічних випробувань стали відомі. Яка ситуація щодо тарифів? Так от вчора знову ж таки був такий викид в інформаційному полі про те, що у Дніпрі здорожчають тарифи на опалення. Да, були такі новини вчора ввечері. Дивіться, знову таки публікується якась частина рішення, але не було сказано про те, що третій пункт саме цього рішення опублікованого пояснюється тим, що є меморандум, який підписав мер нашого міста, який, скажімо так, дозволяє не підвищувати тарифи для населення, а залишити їх на рівні минулого року. Ну, на жаль, деякі СМІ на цьому не акцентували увагу, хоча цей момент є ключовим. Дякуємо. І нагадайте, які наразі тарифи? Тариф для населення 1700, зараз, одну секунду, так по пам'яті я не згадаю, там без ПДВ, з ПДВ є, зараз. Почекаємо. Тобто, знаємо точно, що опалення у Дніпрі не дорожче. Не дорожче, так. Завдяки меморандуму цього. Що ми говоримо так вже про тарифи, які вже доходять до Дніпрян. Да, тому вони вже не дорожчають. Актуальна тема тепло на цьому тижні і тарифна політика, і коли почнеться опалювальний сезон. Тому так, зараз я хочу просто відкрити одразу проєкт рішення і його пояснювати. Ми все ж сподіваємося, що садочки і школи Дніпра вже опалюються. Якщо так говорити там про вже школу, тепло, то там хоч діти пішли на канікули, а от садочки, то вже варто. Ніяких нарікань ще не відбулося. Тобто ми от почали запуск, зазвичай там після запуску починається. Ні, в нас холодно, поки що все тихо. Нагадаємо, що для містян, яких обслуговує підприємство «Теплоенерго», тариф на опалення складає 1741 гривня 32 копійки за гігакалорію. Це без ПДВ. Так, дякуємо. А щодо так, лічильників опалення, да. От як йде перехід від централізованих на індивідуальні? Адже там нам казали, 1056 що... будинків, згідно рішення міської ради, влітку було два рішення прийнято, 1056 будинків відокремити від мереж централізованого опалення. Це рішення було прийнято, скажімо так, декілька факторів на це вплинули. Це малоповерхові забудови, де вже більшість людей перейшли на автономне опалення. Тариф в малоповерхівках значно вищий, ніж у багатоповерхівках. Тобто люди були нарікання на великі платіжки, там 4-5 тисяч гривень за місяць за квартиру. Також там, де будинкові котельні, вже достигли граничного сроку експлуатації. Прошу вибачення, що прийшла на російську мову. Тому було прийнято саме таке рішення. Як триває наразі перехід? У цьому році, знову таки, були новини, що всі 1056 будинків відключать одномоментно цьогоріч. Ні, такого не буде. Програма поступова на 2021 по 2023 роки розрахована. У цьому році відключаються тільки ті будинки, які вже встигли пройти повний алгоритм і вже від'єдналися від мереж централізованого опалення і перейшли на автономні джерела опалення.
Як люди взагалі реагують на такий перехід? Бо здавалось би, для них це вигідно, так будуть так дешевше платити, але ж треба ще, наприклад, встановлювати індивідуальний лічильник. Це ще додаткові кошти, правильно? Там треба встановлювати котел газовий або електрокотел. Як реагують люди? Мабуть, по-різному, як в нашій сфері. Комусь вже треба тепло в квартирах, хтось каже, не треба, ще жарко. Таке рішення стосовно відключення будинків також викликає багато різних думок. Загалом це позитивна динаміка, тобто є люди, які дуже довго хотіли отримати дозвіл на встановлення індивідуального опалення, його не надають з 18-го року, якщо я не помиляюсь. Тепер же всі люди, які потрапили до цього рішення, автоматично можуть перейти на автономне опалення. Тому є люди, які за, які чекали довго цього рішення, є люди, які не знають, там, на який тип опалення перейти, хоча є і консультаційні відділи, і при КП «Теплоенерго», і при департаменті житлово-комунального господарства, і ДТЕК дає подрібні роз'яснення, і «Дніпрогаз» також консультує. Тобто, скільки людей, стільки і думок стосовно цього. Якщо треба відремонтувати чи щось не те з опаленням, нагадайте, куди звертатися, я так розумію, на гарячу лінію теплоенерго? Так, все вірно. Якщо після запуску в вашій оселі холодно, необхідно звернутися на гарячу лінію міського голови або за номерами телефонів, вказаними, вони є в відкритому доступі. 736-12-12, якщо не помиляюсь. Ми в релізі додамо обов'язково номера телефонів, куди звертатися. Так, і там вже йде розподіл, чи це питання стосується КП «Теплоенерго», чи це питання до обслуговуючих організацій ЖЕК, КОТ, Жилсервіс, чи це питання до міської аварійної служби. До речі, міська аварійна служба після пуску працює в посиленому режимі на протязі 7-14 днів. Ще хочу звернутися до містян, які самовільно втручаються в внутрішньобудинкову систему опалення, що призводить до розбалансування, до завоздушування системи. Це впливає на якість послуги, яку ми надаємо. Тобто ми з нашого боку робимо все. Ще необхідно, щоб дніпряни відносилися з розумінням. І якщо не знають чогось, завжди можна проконсультуватися, зателефонувати, дізнатися. Навіть у приймальню, я знаю, приступають до нас дзвінки 374-30-00. Там також ми консультуємо, кажемо, куди необхідно звернутися з приводу опалення в оселі. Дякую, Анастасія. Колеги, питання будуть? Наразі в нас питань немає. В наших гостях була Сухіна Анастасія, помічниця директора комунального підприємства «Теплоенерго». Говорили про початок опалювального сезону у місті Дніпрі. З вами була Анна Гребенчук. Дякуємо за увагу.